Купила два малесенькі кавунчики, щоб заквасити їх на зиму цілими. Беру 10-літрове відро, воно таке видовжене в мене, якраз поміщається два малі кавуни. Дивіться, яка ось єдкість, щоб помістилося чим більше, тим краще, але не всі люблять такі кавуни. Для мене це делікатес дитинства. І готові вони будуть аж на Новий рік. Тобто швидким способом я рецепт давала трохи раніше, за 3 дні, а цей цілесенький буде кваситись довше. І я взяла листя вишні, викладаю кавуни, вони в мене майже по 2 кілограми. Саме для квашення це ідеальна вага. І щоб менше було пустот, я додаю ще яблука. Вони також будуть дуже смачні, 2 в 1. Хто любить кавуни, а хто яблука. І зверху накриваю листям вишні. Якщо воно у вас є, якщо нема, не страшно. І готую розсіл на 5 літрів води, 10 столових ложок солі і 5 столових ложок цукру. Тобто на 10 літрів води 0,5 кілограма кам'яної солі. У мене відро 10-літрове, пішло 6 літрів розсолу. Розсіл повинен повністю покривати кавуни і яблука. І я ще літр доробила. Так як вони легкі і вспливають, потрібно обов'язково робити гніт. А у мене спеціальна кришка, в якій є углублення. І коли я нею закрию, вони повністю покриються розсолом, так як відро повне. Тобто дивіться по своїй ємкості, якщо це велика діжка, робіть гніт і щільно закривайте. І кавуни повинні кваситись в прохолодному місці, тому відразу ставимо в погріб і чекаємо до зими.